Сьогодні в новинах дивіться про таке. Що покласти, аби вижити? Перший міський нагадає, які речі повинні обов'язково бути у тривожній валізі. Як підготуватися до можливої надзвичайної ситуації, ба навіть військового вторгнення, аби вони не застали зненацька, про це й піде мова у нашому сюжеті. Зірвати навчальний процес. У перший день виходу криворізьких учнів з дистанційки знову повідомили про вибухівку у всіх школах. Всі міські школи заміновані. Таке повідомлення зранку надійшло від аноніма. Місія – врятувати життя. Курсанти Донецького державного університету внутрішніх справ стали донорами крові, аби допомогти 16-річному онкохворому криворіжцю. Людське життя – це найважливіше. А ми, в першу чергу, навчаємось для того, щоб його захищати. Тому Сергію бажаю я найшвидшого одужування. Деталі вже за мить. 2 лютого, середа, в ефірі новини, в студії Олександр Хрищенко. Вітаю вас. Починаємо з новин коронавірусу. Помаранчева зона під небезпеки може незабаром розширитись кількома областями. Мова йде про Волинську, Донецьку, Житомирську, Закарпатську, Одесу та Сумську області. Адже тут спостерігається загрозлива епідемічна ситуація та різкий приріст нових хворих. Також, за інформацією Міністерства охорони здоров'я, за попередні 24 години в Україні на COVID-19 інфікувалося більше 35 тисяч людей. З них понад 4 тисячі дітей, а також майже 1000 медиків. Таким чином, загальна статистика інфікованих з початку епідемії в країні складає понад 4 мільйони 130 тисяч випадків. За минулу добу рівень госпіталізації, спричинених ковідом, збільшився, та до лікарень потрапили більше 4 тисяч українців. При цьому повністю одужали майже 10 тисяч пацієнтів, а померли від недуги за добу трохи більше, ніж 200 українців. Наразі цифри свідчать, що до лікарень госпіталізують менше пацієнтів, ніж було під час минулої хвилі. Водночас розслаблятись не варто, адже пікові показники захворюваності, за нашими прогнозами, припадуть на середину лютого. Незабаром штам омікрон витіснить варіант коронавірусу Дельта. Світові тенденції підтверджують, що для цього потрібно до 8 тижнів поширення нового варіанту. Як повідомляє міське управління охорони здоров'я, за минулі 24 години виявили 155 нових випадків інфікування коронавірусом. А за добу летальних випадків зафіксовано 3 серед пацієнтів віком від 40 до 80 років. Натомість одужавших від коронавірусної хвороби за останні 24 години немає. У інфекційній лікарні з підтвердженим діагнозом знаходиться 124 особи. 78 людей у важкому стані перебувають в інфекційці. Загалом по місту до апаратів ЕВЛ ніхто не підключений. 228 хворих із COVID та 38 людей з підозрою лікуються у стаціонарних відділеннях опорних ковідних лікарень. На самоізоляції перебуває 513 осіб із COVID-19 під амбулаторним наглядом сімейних лікарів зі встановленим діагнозом COVID знаходиться 669 криворіжців. Все для розвитку мистецтва. Четверта музична школа є зразковим у Кривому Розі мистецьким навчальним закладом. За останні 10 років коштом міського бюджету тут провели 5 капітальних ремонтів. У Кривому Розі функціонує унікальна система мистецької освіти від початкового до вищого рівня. Як їм допомагає місто та що оновили у четвертій музичній школі, дізнайтеся у нашому сюжеті. Музичній школі номер 4 вже понад 60 років. Зараз тут виховуються близько 700 вихованців віком від 6 до 18 років. На базі закладу проводяться не тільки міські конкурси, а й всеукраїнські графічні метаморфози та міжнародні сучасні ритми. За останні 10 років у закладі зробили 5 капітальних ремонтів за кошти міського бюджету. Щонеби як змінили зовнішній вигляд музшколи. Музика.
Першочергово у закладі відремонтували вбиральні, потім замінили систему опалення та встановили нові енергозберігаючі вікна. А минулого року в музичній школі повністю переробили ганок та встановили підйомник для людей з обмеженими можливостями. Я дуже вдячна нашій владі, яка нас підтримує, яка з яким би побажанням я не прийшла, я розумію, що це не одразу. Але не одне моє побажання мене не завернули, розумієте? Кожне моє побажання, воно завжди обговорюється, завжди щось мені пропонується, якась, може, альтернатива. За останні кілька років для оновлення та ремонту мистецьких закладів придбання спеціального обладнання та музичних інструментів з міського бюджету виділили більше 14 мільйонів гривень. Кривий Рог – це єдиний міст, в якому за гроші міського бюджету зберігаються 3 театри, 10 дворцов культуры и 18 вот таких школ искусств. Мы всегда поддерживали, поддерживаем и будем поддерживать нашу культуру. Реализовано много проектов. В этом году будет ряд очень серьезных проектов, касающихся нового оборудования, ремонтов и так далее. На підтримку галузі культури у 2021 році з міського бюджету виділили 327 мільйонів гривень. У 2022-му його збільшили на 20%. Кошти спрямовують на виплату заробітної плати, забезпечення комунальних потреб та утримання трьох театрів, історико-краєзнавчого музею та його філій, виставочного залу, 46 бібліотек, 10 палаців культури, трьох художніх і 13 музичних шкіл, двох шкіл мистецтва. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський. Річ, що може врятувати життя у потрібний момент. Через загрозу можливої військової агресії з боку Російської Федерації українці дедалі частіше звертають увагу на власну безпеку. У разі масштабних бойових дій не виключають і евакуацію цивільного населення. Та для того, аби усі необхідні заходи проходили якомога швидше, кожен громадянин має тримати напоготові екстрену або так звану тривожну валізу. Як саме її збирати? Що треба покласти в першу чергу? А що, напевно, лише заважатиме під час переміщення? Дізнавалися наші журналісти. Зберігайте спокій, збирайте свої цінні речі та готуйтеся до евакуації. Маю надію, що такі слова ми чутимемо хіба що під час навчань з цивільного захисту чи техногенної безпеки. Втім, як підготуватися до можливої надзвичайної ситуації, ба навіть військового вторгнення, аби вони не застали зненацька, про це й піде мова у нашому сюжеті. Останні події, що змусили деяких українців замислитися над власною безпекою та у разі необхідності терміново покинути місце перебування, безліч повідомлень та розмов про можливий наступ військ Російської Федерації, які активно ширяться у ЗМІ ще з кінця грудня 2021-го. Та якщо цього разу погрози вильються у реальні дії ворогів, може з'явитися необхідність швидкої евакуації цивільного населення. При цьому громадянам у нагоді стане так звана тривожна або екстрена валіза. Тож ми запитали криворіжців, чи готові вони до такого повороту подій. Чемоданчика у мене нікакого нету. Понимаете, я думаю, що по крайней мере, это моє мнение, значит, в ближайшее время нічого не буде. На всякий случай дома запас небольшой имеем. Но так, щоб тривожний чемоданчик. Нет. Я не верю, що это будет. Не планирую. І думаю, що все у нас буде хорошо. Чемоданчиков не надо. Надіємося, що цих чемоданчиков нам не надо буде. Як виявилося, містяни здебільшого налаштовані позитивно. Нічого не буде. І хоча рятівної валізи з опитаних не виявилось ні в кого, втім люди в цілому мають уявлення про те, що саме поклали б до свого рюкзака у випадку загрози. Аби дізнатися, що краще за все покласти до своєї тривожної валізи чи рюкзака, ми вирішили звернутися до добровольців. Адже хто краще за військових волонтерів знає про виживання у складних польових умовах? Як розповідають фахівці, обов'язковими у екстреній валізі мають бути білизна, сезонний одяг та взуття, краще про всяк випадок утеплитися. Запас їжі та води щонайменше на 2-3 доби, документи та їх копії, дублікати ключів, готівка, медикаменти, засоби гігієни. Непогано покласти мапу місцевості, компас, годинник, ліхтарик, свічки, радіоприймач, павербанк, ніж та сигнальні засоби. Їжа повинна бути висококалорійною, готовою до споживання або швидкого приготування і обов'язково мати великий термін зберігання. А посуд для неї краще обирати металевий. Він не тільки не б'ється, але й у ньому прямо на відкритому вогні можна підігрівати і їжу, і напої.
Каструлі та чайники не потрібні. Вони громіздкі і лише додають зайвої ваги. Втім, не зайвими будуть засоби для розведення вогню. Сірники та запальнички, сухе пальне або туристична газова лампа. На відкритому повітрі рюкзак може швидко вбирати вологу. Тож усі його складові слід ретельно пакувати у щільні водонепроникні пакети. Рюкзак має бути цивільним, тому що, знову повторюся, будь-який камуфляж наражає вас на небезпеку, якщо ви не є військовослужбовцем. По-друге, цей рюкзак має бути такою вагою, якою ви можете підняти. Вам треба просто його грамотно опакувати, скласти, і цей рюкзачок має знаходитися в зоні доступу одної хвилини для того, щоб ви просто одяглися, взяли рюкзак і вийшли на вулицю. Більш вичерпний перелік речей, що можна покласти до екстреної валізи, а також інші рекомендації щодо дій населення в умовах надзвичайних ситуацій військового характеру, опубліковані на офіційному сайті ДСНС України. Зокрема, на ньому можна дізнатися і про вміст аптечки першої медичної допомоги, що є невід'ємною складовою такого пакунка. До складу аптечки обов'язково повинні входити бинти, лейкопластир, вата, йод, активоване вугілля, жарознижувальні, знеболюючі, протиалергічні лікарські препарати, засоби від діареї та шлункової інфекції. Краплі для очей, жгут, шприци, ліки, що ви приймаєте мінімум на тиждень, з описом способу застосування та дози, рецепти, прізвища та мобільні телефони ваших лікарів. Усі ці речі на випадок евакуації слід скласти заздалегідь та періодично перевіряти термін їх придатності. Сподіваємося, використовувати таку валізу за призначенням ніколи не доведеться. Але якщо час ще зрештою настане, підготовлений набір завжди буде під рукою, що збільшить шанси на виживання. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Борис Торохтій, Перший міський. Компанія-рекордсмен по сплаті податків Метінвест у 2021 році більше ніж у два рази збільшив виплату податків до 52,7 мільярдів гривень. Такі цифри повідомила прес-служба компанії. Це значить, що до трійки найбільших відрахувань до державного та місцевих бюджетів України традиційно увійшли податок із прибутку, єдиний соціальний внесок і податок на доходи фізичних осіб. До того ж, значними джерелами бюджетного наповнення від компанії стали екологічний податок та сплата за землю. Минулий рік став рекордним за сумою сплачених податків за всю історію існування Метінвесту. Як один із найбільших платників податків Україні, ми раді зробити свій внесок у підтримання державної економіки, здоров'я та добробуту українців. Здай кров, врятуй життя. 30 курсантів з 2 по 4 курс Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ завітали до станції переливання крові. Усі вони вирішили стати донорами та врятувати життя 16-річного Сергія Гаврилюка, який хворіє на рак крові. Хлопці оголосили діагноз у січні 2022 року, і через проходження курсу хіміотерапії він потребує донорської крові. Студенти та викладачі університету завжди підтримують благодійні акції, тому й цього разу не змогли пройти повз. Як все проходило, дивіться у наступному сюжеті Анни Кудрявцевої. Двадцятирічний Ілля вже вдруге прийшов на станцію переливання крові, аби стати донором. Каже, це було його свідоме рішення, адже вважає це своєю місією. Щоб врятувати життя 16-річного криворіжця Сергія Гаврилюка, якому поставили діагноз стеклітинна гостра лімфобласна лейкемія, разом із Ілею стали донорами ще й 29 курсантів віком від 18 до 22 років. Людське життя – це найважливіше, а ми в першу чергу навчаємось для того, щоб його захищати. Тому Сергію бажаю я найшвидшого одужування, а ми йому задля цього допоможемо. Я вважаю, що це повинна робити кожна людина, а я як курсант повинен також це зробити, це як мій долг. Та я вважаю, що це дуже добре, коли ти допомагаєш людині.
першу чергу. Стандартний об'єм кроводачі від однієї людини становить 450 мл. Тож цього разу курсанти пожертвували приблизно 13 літрів крові для Сергія та тих, хто потребує допомоги. Здобувачі вищої освіти ДОН ДУВС щорічно беруть участь у подібних акціях задля поповнення банку крові та допомоги містянам, а також підтримують малозабезпечені сім'ї, дітей-сиріт, відвідують дитячі будинки із гуманітарною допомогою. Для нас це звична справа, адже виховний процес передбачає виховання у наших і студентів, і курсантів уміння бути чуйними, порядними, а вони на все це відкликаються. Ми віримо, що Сергій Гаврилюк обов'язково одужає, буде здоровим і проживе щасливе довге життя. А також віримо, що наші курсанти, наші студенти і надалі допомагатимуть людям бути щасливими. Пані Алла, яка щодня на станції перевіряє стан здоров'я донорів перед кроводачею, розповідає, що такі акції за участю молоді корисні й мають велике значення, бо вони легко поширюють інформацію серед однолітків та на їх заклик завжди відгукуються ровесники. Для того, щоб здавати кров у нас на предприятии, нужно прийти з паспортом, оригінал паспорта, якщо ID-карточка, ще регістрація і обов'язково ідентифікаційний код. Кров наша обслідується обов'язково на ВІЧ-інфекцію, на сифилис, на гепатиты, на содержание гемоглобина. Кровь переливается. Не волнуйтесь, что ее где-то там будет, где-то она задержана или это. После того, как делаются анализы, она лежит у нас на карантине, делаются анализы, в лечебное учреждение расходится вся кровь. До станції переливання крові можуть завітати усі охочі віком від 18 років, хто не переніс серйозних захворювань та важить мінімум 50 кг. Спершу тут безкоштовно роблять аналіз, аби переконатися, що донор здоровий. Криворізька станція переливання крові працює щодня з понеділка по п'ятницю з 8 години ранку до 13 години дня. Сергію живи! Анна Кудрявцева, Андрій Яковлєв, Перший міський. Увага! Всім екстрено залишити будівлю школи. Кривий Ріг продовжує здригатись від хвилі повідомлень про фейкові замінування різних об'єктів. Цього разу вже не вперше під приціл анонімних мінерів потрапили школи міста. Очний формат викладання декому знову довелось змінити на дистанційну версію. Хроніку чергового тривожного ранку в місті зібрав Олександр Фефілатєв. Черговий недобрий ранок у Кривоморозі. Всі міські школи заміновані. Таке повідомлення зранку надійшло від аноніма. Тож правоохоронці та вибухотехніки змушені перевірити абсолютно всі заклади середньої освіти. Очне навчання в класах зірване. І замість нього знов дистанційний формат через інтернет. Батьки криворізьких школярів в розпачі і одночасно розгнівані витівками невідомих жартівників-псевдомінерів. Постійні повідомлення про мінування навчальних закладів негативно відображаються на успішності дітей і тримають в напрузі нерви дорослих. Та не то, що набридло, це вже, ну, хто-то там балується, розумієте, а ми оце, одведи-приведи. А з роботи вас як відпускають? Смена 1.48, поэтому как бы есть. Ребенок сам идет домой с ключами. У нас папа еще дома пенсионер после инсульта, то он, если что, бежит навстречу, ну как бы дома ребенок сам не остается. Після отримання тривожного повідомлення про начебто замінування будівлі, всі учні, педагоги та технічний персонал 120-ї школи залишили будівлю і вийшли на вулицю. Загалом більше 500 осіб. Вже далі до навчального закладу прибули правоохоронці. Приблизно в той же час всіх учнів, педагогів та техперсонал оперативно вивели з класних приміщень на вулицю з 31-ї школи, яка розташована в Саксаганському районі. Всього більше 300 дітей, 32 вчителі та 11 співробітників технічного персоналу. Мене зразу під'їхала поліція, і тому це було 8 годин 15 хвилин рівно, і тому до школи вже встигли прийти до 200 дітей. І тому евакуація пройшла протягом декількох хвилин, 7-10 хвилин. Тому діти не були ще роздягнені повністю, і ми їх дуже швидко вивели зі школи. Правоохоронці обстежили будівлю школи, але нічого підозрілого не виявили. І так у всіх закладах загальної середньої освіти. Нагадаю, хвилі повідомлень про фейкові мінування закладів освіти, органів влади, вокзалів та інших соціально важливих об'єктів тривають вже не один тиждень. І кожного разу повідомлення про начебто загрозу вибуху для життя та здоров'я людей анонімно надсилають електронною поштою. Олександр Фефілатєв, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Не помітив мотоцикліста. Ввечері 1 лютого у Металургійному районі біля парку Героїв сталося ДТП. Автівка «Дача» та мотоцикл рухалися в одному напрямку по вулиці Володимира Бизова. Легковик збирався повертати на перехресті на вулицю Хабарівську. Керманич двоколісного рухався у бік Дзержинки у лівому ряду. Під час маневру шофер автівки начебто не побачив мопед та збив його. У результаті аварії чоловіка, що кермував двоколісним із забоями, садами та травмованим коліном, госпіталізували каретою швидкої до тисячки. В причинах та обставинах дорожньо-транспортної пригоди на місці розбиралися патрульні та слідчі Криворізького районного управління поліції. Вчаділи на смерть. Вранці 2 лютого у центральному міському районі сталася пожежа. На вулиці Максима Кривоноса близько 5-ї години загорівся одноповерховий житловий будинок. На місце одразу ж виїхали рятувальники. Прибувши за адресу виклику, вони встановили, що займання виникло в одній з кімнат оселі. Ба більше, під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили бездихання тіла двох жінок. Одній з них було 75 років, іншій – 50. У результаті пожежі на загальній площі 40 метрів квадратних згоріли домашнє майно, внутрішнє облицювання стін та дах будинку. Причини та обставини пожежі з'ясовуватимуть компетентні органи. До ліквідації пожежі було залучено 8 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. На момент приїзду рятувальників вогнем було охоплено дах будівлі та приміщення будівлі. Під час ліквідації пожежі рятувальниками виявлено тіла двох жінок без ознак життя 1947 року народження та 1974 року народження. Причини смерті встановлюються. Автопробіг пам'яті улюбленця мільйонів українців. 2 лютого криворізькі шанувальники творчості Андрія Кузьменка та гурту «Скрябін» традиційно автоколоною проїхали від центрального міського ринку до місця, де рівно 7 років тому в ДТП загинув Кузьма Скрябін. Артист саме повертався з останнього, як виявилось, свого прижиттєвого концерту в Кривому Розі, який із успіхом дав напередодні, 1 лютого. До події долучились близько сотні чоловік. Що нового в цьогорічному автопробізі, розкаже Олександр Фефілатів. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Цей радянський ретрокар «Побєда» випустили в далекому 1950 році. На ньому з Харкова дістались до Кривого Рогу двоє шанувальників творчості Кузьми Скрябіна – Дмитро Харченко та Максим Глибокий. На своєму 72-річному авто до нашого міста дістались за 8 годин. На ньому планують проїхатись маршрутом з книги Кузьми «Я, Побєда і Берлін», де кінцевою точкою буде німецька столиця. У ретроавтомобілі – це моє хобі. От, що ми подумали, а чого б нам не проїхати по цьому маршруту на ретроавтомобілі? А чому цей автомобіль не має бути Победу? Думаю, мы его купим, пару сотен баксов кинем, чтобы она поехала, и мы будем в Берлине. Мы должны были поехать в прошлом году, 17 августа, в день рождения Кузьмы. Но коронавирус с бустерными дозами, с прочими вещами, проблемы. Машина попала не в 200 баксов, а в хорошую капиталку, там поршни, цилиндры, все, коленвалы, все менялось. Вот и вот только-только, ну, мы сейчас уже готовы ехать. Минулого року харків'яни вже брали участь в автопробізі пам'яті Кузьми Скрябіна, але на іншому авто. А цього разу вже приїхали на Скрябінській Побєді. І нею ж поїхали до місця фатального повороту за Лозуваткою, де 7 років тому після лобового зіткнення загинув улюбленець мільйонів українців. Нам відкривало той незнаний світ. Можливо, все так ніби допусно. О 10-й годині ранку колона з 30 автівок у супроводі патрульної поліції попрямувала від центрального міського ринку до місця, де вранці 2 лютого 2015 року в аварії загинув Кузьма Скрябін. Вже
Вже на місці до пам'ятного меморіалу учасники автоколони поклали квіти, запалили лампадки та згадали добрим словом Кузьму Скрябіна, творчості якого кожен знаходив щось своє та близьке. Олександр цьогоріч вперше долучився до автопробігу пам'яті. Каже, пісні авторства Скрябіна досі в улюбленому плейлисті. Завжди піднімають настрій, а іноді навпаки, змушують задуматись. Ну, дуже велике значення. Це такий вже, можна сказати, класик української культури, сучасної української культури. І в кожній пісні можна знайти всі проблеми, які є в Україні. Цього разу вже сьомому за ліком автопробізі пам'яті взяли участь до сотні людей. Це шанувальники творчості Андрія Кузьменка та гурту «Скрябін», а також ті, хто мав за честь побувати на його останньому прижиттєвому концерті. Він відбувся 1 лютого 2015 року саме в Кривому Розі. 7 років без Андрія Кузьменка, останній концерт був у Кривому Розі. По великому рахунку люди пам'ятають, люди знають, люди телефонують і приїжджають з різних міст і приєднуються щорічно до цього пробігу, до цього заходу. Роблять репости по соціальним мережам, телефонують з різних українських ЗМІ, радіо місцевих і запитують, роблять анонси, допомагають розвитку і розповсюдженню цієї інформації. Автопробіг пам'яті Кузьми Скрябіна в Кривому Розі шанувальники його творчості проводять двічі на рік: у день трагічної загибелі, а також у день його народження, 17 серпня. Тож у планах проїхатись автоколоною скрябінців вже за півроку. Маршрут той самий. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський. Балкон під небом Мадрида і на трибунах коріти. Наразі це усі новини. Більше інформації знайдете на нашому сайті та у соціальних мережах. Випуск провів Олександр Хрищенко. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе.